Привіт! Мене звати Володимир Дишлевук, і я сам з України, але вже багато років живу в Любліні. Працюю тут екскурсоводом, навіть отримав відзначення міської ради, що я екскурсоводом натхнення, і сьогодні проведу екскурсію якраз для вас. Екскурсія, Люблін, історія. Перше, що приходить в голову – Люблінська унія. І про неї саме сьогодні буду вам розказувати. Пройдемося всіма місцями, які з нею пов'язані, і дізнаємось багато цікавого. Запрошую! І спершу трішечки історичного контексту. 1569 рік до Любліна приїжджають представники від Польщі, від Литви, аби на Люблінському замку з'ясувати, як має виглядати та держава, спільна Річ Посполита. Все відбувалося в Любліні на замку, але будинок замку, який ми бачимо зараз, він набагато новіший. Йому всього лиш 200 років. Старий королівський замок справді тут стояв, але з часом був настільки поганий, що треба було його перебудувати, і ця будівля, яку зараз бачимо, вона трошки новіша. Чи це означає, що жоден будинок тут не пам'ятає часів Ягелонів? Звісно, що ні. Зараз ми знайдемо набагато старіші будівлі, тому запрошую. Будівля, яка тут вже стояла, це величезна товста вежа, вежа Донжон. І це взагалі найстаріша будівля цілого замкового комплексу, а може навіть і Любліна. Їй десь близько 800 років. Товсті стіни, 3,5-4 метри, насправді допомагали містянам оборонятися, якщо була така потреба. А ми йдемо далі, йдемо до каплиці Святої Трійці. За нами каплиця Святої Трійці – найцінніша архітектурна пам'ятка Любліна. Всередині пречудові фрески, але нас сьогодні цікавить щось інше. Тому що одразу після підписання Люблінської унії шляхтич Пьотр Єжевський вирішив, що варто на стіні нацарапати інформацію про те, що унія була підписана, і це зробив. Залишив також своє ім'я. Зараз ми б назвали його вандалом, але якщо він зробив це століття назад, то це вже цей напис на стіні стає історичним джерелом. Одразу після підписання унії король Сигізмунд Август прийшов до костьола домініканів, аби подякувати Господу за те, що вдалося. Прийшли до цього костьола і ми. Запрошую. Ми знаходимося в каплиці Осолінських. Вона складається з двох частин. Видно навіть, що поділена такою ніби стінкою на частину старішу, в якій стою я, частину новішу, там трохи далі. Якраз в цій старій частині, після підписання Люблінської унії, на колінах стояв останній з роду Ягелонів, стояв король Сигізмунд Август і дякував Господу за те, що вдалося підписати Люблінську унію. І відспівав пісню «Тебе, Бога, хвалимо». І в цьому місці ще один доволі несподіваний український акцент. Бачимо картину, на якій українські козаки тікають з-під Любліна, тікають після того, як їм не вдалося місто захопити, а на небі з'явилися різноманітні знаки. Так кажуть домініканці, що це врятувало, божественне вмішання врятувало люблінців, але історики кажуть дещо інше. Кажуть, що мешканці міста просто скинулися грошима, золотом, коштовностями і відкупилися від козаків, які облягали місто. Верховний суд Речі Посполитої знаходився не в столиці, але тут, в Любліні, і біля його будинку ми зараз стоїмо. Чи завжди цей суд видавав справедливі вироки? Ну, не обов'язково. Доволі популярною є легенда, за якою навіть чорти з пекла давали вироки більш правильні і справедливі, ніж місцеві люблінські судді. Корупція в судах явище, на жаль, зовсім не нове.
Литовська площа. Головна площа нашого міста названа так на честь литовців, які, можливо, були тут під час переговорів. І головний пам'ятник Любліна. Пам'ятник, звісно ж, це очікувано Люблінської унії. Жінка зліва символізує Польщу, жінка справа Литву, і вони потискають долоні, цим самим показуючи, що унія відбулася. Цей пам'ятник, ця площа – це місце головних державних урочистостей в Любліні. Найцікавіше на кінець. Ми знову знаходимося в домініканців, і в них є такий витвір мистецтва. Пригляньмося до нього. Два хлопці, той зліва з мечем в шоломі, той справа з палицею і в шкурі ведмедя. Спробуємо вгадати, хто з них поляк. Підказую, той зліва, той європейський лицар, а той дикун з лісу з палицею показує представника Великого князівства Литовського. Зараз, може, це було б не надто мило показати так своїх сусідів, але я люблю приводити сюди своїх туристів, яким це місце завжди подобається. Подобається їм завжди також і Люблін. Я розповів сьогодні тільки про трішечки місць, пов'язаних з Люблінською унією, але їх є насправді набагато більше. Тому запрошуємо сюди на день, або й надовше.